Блоку НАТО 75. За роки свого існування Альянс пережив 10 хвиль розширення, прийнявши у свої лави 20 нових держав-членів. Як починалася історія НАТО, що означає його символіка і який з країн заради вступу довелося навіть змінити назву, розкаже Тетяна Логунова. День народження НАТО офіційно відзначає 4 квітня. 75 років тому представники 12 держав підписали Північно-Атлантичний договір, на базі якого згодом виник найбільший та найвпливовіший військово-політичний блок світу. Ось кадри історичної хроніки. Один за одним угоду підписують представники Бельгії, Великої Британії, Данії, Ісландії, Італії, Люксембургу, Нідерландів, Норвегії, Португалії, Франції, Канади і, звісно, Сполучених Штатів. Цей договір є простим документом. Країни, які його підписали, погоджуються дотримуватися мирних принципів Організації Об'єднаних Націй, підтримувати дружні відносини та економічну співпрацю, радитися та консультуватися і прийти на допомогу у разі нападу на якусь із країн блоку. Північно-Атлантичний альянс став спробою створити систему колективної безпеки після Другої світової війни. Цілі – забезпечення миру в Європі, стримування радянської експансії та недопущення німецького реваншизму. Концепція НАТО – тримати росіян на відстані, американців всередині, а німців під наглядом. Радянський Союз одразу звинуватив новий блок в агресивних намірах і у 1955 році створив альтернативу – Організацію Варшавського договору. Цей альянс проіснував 36 років. Після його розпаду більшість членів організації вступили в НАТО. Натівська символіка з'явилася лише за кілька років після створення блоку. У 1953-му офіційно затвердили прапор. Синє тло, що означає Атлантичний океан, а коло на ньому – єдність членів Альянсу. У центрі – герб, троянда вітрів, компас, що вказує спільний шлях до миру. У тому ж році погодили і гасло «Animus in consulendo liber» в перекладі з латині «У раді дух вільний». А от гімн НАТО затвердили лише 6 років тому, хоча неофіційно. Ця мелодія звучала на заходах організації кілька десятиліть. Штаб-квартира НАТО нині розташована у Брюсселі. Утім, так було не завжди. У перші роки існування блоку його головний офіс працював спочатку в Лондоні, а потім у Парижі. У бельгійську столицю Альянс переїхав лише у 1967-му. Відтоді саме в Брюсселі засідає Північно-Атлантична рада – найвищий політичний орган організації. У його складі представники всіх держав-членів, які ухвалюють рішення, винятково консенсусом. Очільник, генеральний секретар, цивільний представник Європи із солідним політичним досвідом. Нині генсеком Альянсу є колишній прем'єр Норвегії Єнс Столтенберг. Утім, вже влітку він піде з посади. Наступником, найімовірніше, стане чинний прем'єр Нідерландів Марк Рютте. А вже ж, якщо буде консенсус. Марк Рютте, очевидно, є фаворитом. Але у НАТО усі рішення ухвалюють консенсусом. Його кандидатуру повинні підтримати всі 32 союзники. Поки цього не сталося, справа не вирішена. За роки свого існування Альянс пережив 10 хвиль розширення. У 1952-му до блоку приєдналися Греція та Туреччина. Ще за 3 роки – у 1955-му Німеччина. Звісно, лише Західна. Східна автоматично стала членом блоку після об'єднання країни. У 1982 році в Альянс увійшла Іспанія. Після неї, 99-го, перші країни колишнього соцтабору – Чехія, Угорщина і Польща. Протягом більшої частини цього століття країни Центральної та Східної Європи були відрізані від євроатлантичної спільноти, спільноти демократії, до якої вони по праву належать. У цій новій Європі географія більше не є долею.
Найбільшу хвилю розширення, п'яту, Альянс пережив у 2004-му. Тоді він став більшим одразу на 7 членів. Це Болгарія, Естонія, Латвія, Литва, Румунія, Словаччина та Словенія. Цим країнам вже довелося виконувати так званий ПДЧ – план дій з членства в НАТО. У 2009-му у блок прийняли Албанію та Хорватію, у 2017-му – Чорногорію, одразу після неї – Північну Македонію. Цій країні заради вступу навіть довелося змінити назву через претензії з боку Греції. І нарешті останніми, після повномасштабного нападу Росії на Україну, в Альянс увійшли Фінляндія та Швеція. Коли президент Путін почав своє повномасштабне вторгнення в Україну, він хотів послабити НАТО і посилити контроль над своїми сусідами. Він хотів знищити Україну як суверенну державу, але йому не вдалося. Альянс став більшим і сильнішим, а Україна ближче до членства в НАТО, ніж будь-коли. Україна наразі має статус кандидата на вступ в Альянс разом з Грузією та Боснією-Герцеговиною. У своїй 75 Північно-Атлантичний Альянс є найбільшим військово-політичним блоком світу. Країни НАТО витрачають на оборону більше трильйона доларів на рік. В лавах їхніх армій несуть службу 3,5 мільйона військових, ще стільки ж у резерві. Вражає військово-технічний потенціал. У держав блоку 22 тисячі літаків, 11 тисяч танків, більше 2 тисяч військових кораблів та 5 тисяч ядерних боєголовок. Основною загрозою для безпеки євроатлантичного простору НАТО вважає Росію. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.